ми відкриваємо оновлений, оснащений за сучасними стандартами, центр надання адміністративних послуг. Кіптівська об'єднана громада на сьогодні є першою ластівкою, де такий центр буде відкритий. Ви всі будете мати змогу щоденно прийти і отримати якісні послуги. Ще раз хочу дякувати всім нашим колегам, всім партнерам, які на протязі зазначеного періоду змогли допомогти нам створити як матеріально, так і у плані підготовки спеціалістів модернізований центр Кіптівської об'єднаної територіальної громади. Хочу відмітити, що Кіптівська об'єднана територіальна громада і в цьому випадку стала першою ластівкою, і в 2015 році одна з перших, хто об'єднався, і стала дійсно взірцем для інших сільських рад, селищних рад, що вже об'єднуються сьогодні. Я вас вітаю з відкриттям такого європейського модерного центру надання адміністративних послуг. Це насправді найкраща практика європейська. Ви бачите тут 97 адміністративних послуг. Насправді це перемога. Я вас цим і вітаю. Это, кстати, работники отдаленных рабочих мест, которые созданы на тех местах, в тех селах, которые дальше. Швидше, зручніше можемо надавати послуги нашому населенню. Так, менше треба, не треба їхати в район, не треба їхати в область. Поки що 97 послуг. Основні послуги – земельні питання, послуги реєстрації місця проживання, реєстрація права власності, реєстрація бізнесу і надавання послуг. Що ми дуже задоволені, що не треба нікуди їхати, все це є на місці, всі послуги нам надають.